Михайло Сосак, знаний на Прикарпатті гончар, більше 40 років, виготовляє колоритну косівську мальовану кераміку, тарілки, вази, підсвічники та свистунці. Саме більше заказують. Якість кожного виробу залежить насамперед від сировини, розповідає кераміст. Він, як і всі гуцульські майстри, використовує лише два види глини – коричневу, червону для основи та білу для малюнків. Колись їх закуповували на місцевому комбінаті, але у 2017-му виробництво зупинилося. Подібну за властивостями глину знайшли у Слов'янську. Слов'янськ, оскільки я там була, бачила підприємства, це я б назвала столицею промислової кераміки України. Там багато підприємств, які виробляли ту чи іншу глину, тому що глини є різні і нам вони потрібні різні. До війни, до 2014 року, там було 1500 підприємств, які працювали по кераміці. На місяць пану Михайлу потрібно до півтони глини. Але відколи почалася війна, жодного кілограма зі Слов'янська привезти не вдалося. Майстри поки працюють на старих запасах, та й ті вже майже вичерпалися. Оце все. І все я вироблю. І вже все, роботи нема. Оце, і це, все. Більше. Ні, як для мене, то на цей місяць так. Зараз логістики немає вже. Такої логістики нема. І зараз там є, ми не знаємо, яка ситуація взагалі з підприємством. Катастрофічна ситуація може бути, коли, не дай Бог, Слов'янськ перестане виготовляти глину, а більш вся Україна бере зі Слов'янська глину. Чекати на катастрофу косівські гончарі не стали і взялися шукати шляхи відновлення виробництва глини на місці. Обладнання для цього збереглося, але несправне. Наймолодший станок – це 80-й рік, тобто вже вони поважні. Останні, починаючи десь 94-го року, в принципі, вже використовувалися не в таких потужностях, як був, коли було виробництво керамічному цеху. Із 2017 року виробництво глини в цьому керамічному цеху повністю зупинили. З ладу вийшов ось цей агрегат – фільтр-прес, який видавлює із глини вологу. Сировина проходить через 60 ось таких чавунних плит. Та кілька із них через зношеність потріскалися, а коштів купити нові косівські митці не мали. Марія Гринюк – одна з тих, хто доклав усіх зусиль, щоб у 2020-му косівська мальована кераміка увійшла до спадщини ЮНЕСКО. Вона і звернулася до урядовців по допомогу. Давайте купляти там обладнання. Де це можна купити? Сєвєродонецьк. Розбомбили вже, так? Завод розбомбили, який робить ці плити. Ми шукали зв'язку із підприємцями і, слава Богу, ми знайшли людей, які готові були продати лишні ці плити зі Слов'янська. Приїхали. Окрім трьох десятків вживаних чавунних, привезли ще 60 нових пластмасових плит. Ми їх тримаємо, тому що треба працювати десятки років. І коли наші чавунні вже все видохнуться, гей. Запас є. То в нас є запас. Це рідина глиняної маси. Вона поступає до цього плити. Вона не поступає, вона поступає сюди між полотно. І одне до одного притискає і вижимає воду. І тоді вода от по цихво стікає. Вона, кожна така плита має тут 5 дірочок знизу. От бачите, от одна і так по колу. Їх треба також прочистувати. Аби знову запустити виробництво, потрібно не лише замінити плити, але й розібрати і полагодити решту агрегатів. Нині фахівці чеклують над вакуумним пресом. Це історичний момент. Перший запустили випуск глини, ще яка там залишилась була в станку у 2017-му. Оце ми сьогодні, перший станок вже в дії. Майстри впевнені, поновити виробництво зможуть за кілька місяців. Глиняних родовищ в околицях Косова вдосталь. Прогнозують, цех зможе виробляти до 5 тонн глини на тиждень. Цього достатньо, щоб покрити потреби не лише косівських керамістів, але й майстрів з інших регіонів. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.